Вітаю в ефірі програми «Місто в мережі». Сьогодні ми розкажемо про те, що писали в інтернеті про Южне і що обговорювали жителі на своїх сторінках. Про одеський припортовий завод цього тижня написали кілька видань. Головна новина – виплата частини зарплати працівникам та можливий запуск виробничих потужностей. Зокрема, сайт РБК «Україна» опублікував великий матеріал про ОПЗ. Стаття має назву «Останній шанс ОПЗ. Як флагман великої приватизації йде на дно». У матеріалі від 12 лютого йдеться. Одеський припортовий завод черговий раз намагається відновити роботу. Держпідприємство простоює з минулої весни. За цей час фонд держмайна планував завершити продаж об'єкта, але суд заблокував призначення радника з приватизації. За останні 3 роки вартість ОПЗ знизилася в 10 разів. На сайті також опубліковано коментар власника компанії «Енергетичний еквівалент», яка виступає партнером ОПЗ найближчі 4 місяці. Зокрема, в матеріалі йдеться. Ігор Ретивов повідомив РБК «Україна», що заплановані спочатку терміни запустити ОПЗ не вдалося, але у лютому завод точно запрацює. Його компанія планує задіяти 1 установку з виробництва аміаку і 2 карбаміду. Контракт укладено на 4 місяці до кінця травня. Компанія розраховує отримати 75 тисяч тонн карбаміду на місяць. На повну потужність сьогодні завод запустити неможливо через його технічний стан і місткість ринку. Виробництво не укомплектовано повністю співробітниками. Весь обсяг, який завод зможе нам вивантажити на внутрішній ринок, будемо реалізовувати тут. Плюс розглядаємо логістику по Дніпру після відкриття навігації. Нам трохи легше працювати на цьому ринку, оскільки ми безпосередньо спілкуємося з кінцевим споживачем продукту. Вони нас знають і довіряють нам. Ми працюємо по всій Україні, уточнив бізнесмен. На сайті Думська.нет йдеться про те, що профспілка зареєструвала вимоги до керівництва підприємства. Стаття має назву. На Одеському припортовому заводі почали погашати борги із зарплати і готуються до запуску виробництва. Далі цитую. Зокрема, заводчани наполягають на виконанні норм Конституції і законів України про те, що оплата праці повинна здійснюватися в першочерговому порядку. Всі інші платежі тільки після погашення заборгованості і зарплати. У зв'язку з цим колектив вимагає від правління розробити графік погашення боргів і взяти зобов'язання за чітким його виконанням. Також, як відзначається у документі, правління повинно закрити розрахункові рахунки заводу в усіх комерційних банках і направити грошові потоки через державні банки до поліпшення економічної ситуації на підприємстві. В МПУ відзначили найкраще за підсумками минулого року. Матеріал під такою назвою вийшов на сайті Адміністрації морських портів України. Минулого тижня в Одесі під час розширеного засідання з керівниками філії Адміністрації морських портів України, присвяченого підсумкам року, що минув, та планам на 2019, було відзначено кращі порти за напрямками міжнародної діяльності, освоєння капітальних інвестицій, розвитку інфраструктури та морської безпеки. Найкращою філією за результатами проходження аудиту ІМУ у 2018 році стала Южненська філія ДП АМПУ. Найбільш ефективними в освоєнні капітальних інвестицій визнані Южненська, Маріупольська та Ілічівська філії ДП АМПУ. Перемогу в номінації «Проект року» відкриття нового терміналу одержала філія «Октябрьськ». Нагадаємо, зерновий термінал ТОВ компанії «Євровнєшторг», розташований у спеціалізованому морському порту Ольвія, став першим новим терміналом, внесеним Адміністрацією морських портів України до реєстру морських портів у 2019 році. Найактивнішими у впровадженні МСФО стали Южненська філія та філія «Дельта Лоцман». А найкраще з усіх виконала заходи з морської безпеки у 2018 році Ілічівська філія ДП АМПУ. Переможці були відзначені пам'ятними грамотами та сертифікатами на придбання необхідного для філій обладнання. Нагороди керівникам філії вручали директор департаменту реформування та функціонування морського та річкового транспорту Міністерства інфраструктури України Олександр Басюк, керівник АМПУ Райвіс Вицкаганс та його заступники. Правком адміністрації порту Южний продовжить очолювати Олексій Гладушевський. Йдеться на офіційній сторінці адміністрації морського порту Южний. 7 лютого відбулася звітньо-виборча конференція профспілкового комітету адміністрації морського порту Южний. У ній взяли участь 31 делегат від усіх структурних підрозділів, служб та відділів адміністрації порту, а також заступники начальника адміністрації порту, голови цехових комітетів та члени профспілкового комітету. Ми будемо і надалі продовжувати розвиватися в обраному напрямку та робити все можливе для покращення умов праці та відпочинку наших колег з адміністрації порту Южний, зазначив Олексій Гладушевський.
Концептуальну записку проєкту концесії Держцивідору у порту Южне обговорили з представниками трудового колективу і профспілками. Таку назву має стаття, яка опублікована на офіційному сайті АМПУ. 8 лютого в Одесі відбулася чергова зустріч представників Міністерства інфраструктури України, команди підтримки реформ, Офіс РСТ, керівництва МПУ, ДП МТП «Южний» з представниками трудового колективу і профспілковими організаціями підприємства. На зустріч обговорювалася підготовка концептуальної записки проєкту концесії ДП МТП «Южний». За словами голови Офісу РСТ при Міністерстві інфраструктури Ірини Кошель, після затвердження концептуальної записки розпочнеться розробка техніко-економічного обґрунтування ТЕО, яка і стане основою для прийняття рішення про доцільність концесії. Як і у випадку з пілотними проєктами в портах Ольвія і Херсон, при підготовці ТЕО концесії ДП МТП «Южний» захисту інтересів працівників буде приділятись не менша увага, ніж економічним показникам. Міністерство інфраструктури гарантує, що умови концесійного проєкту будуть містити норми, які забезпечать захист трудовим колективом і унеможливлять примусове скорочення працівників майбутнім концесіонером, оскільки проєкт концесії має бути вигідним і державі, і концесіонеру, і суспільству, відзначили представники РСТ. Юрій Ткачук на своїй сторінці у Фейсбук розповів, що у Южному готується до нових мотоперегонів. 10 лютого він створив допис і додав кілька вражаючих фото морського узбережжя неподалік нашого міста. Далі мовою оригіналу. Отличный день на берегу Черного моря, великолепная прогулка на свежем воздухе. Прокладываем новую трассу для Iron Maracas. Ви отримували 14 лютого у месенджер Валентинки, а у дитячих садках робили сердечки своїми руками. Так, на сторінці ясла-садку Райдуга опублікований пост та фото. Южненські спортсмени потрапили до промо-ролику Всеукраїнської флорбольної ліги. На завершення пропонуємо і вам переглянути це відео. Я присоединилась совершенно недавно, но для меня это большая честь и привилегия стать частью вот такой большой команды, которая имеет общую цель. Это развитие детей, это вкладывание важных ценностей, самых лучших ценностей, которые у них могут быть. Сегодня мы присутствуем на турнире, который организует Всеукраинская федерация флорбола, частью которой являемся и мы, клуб города Южного. Молот и Самсон, которые представляют детскую лигу. Также здесь собрались ребята со всей Украины, с центра, с юга, с севера. Федерация, цели федерации для того, чтобы сформировать характер, физическое развитие и духовное. Тренера, которые, в принципе, у нас волонтеры, работают бесплатно. У многих детей даже сегодня родители находятся на заработках. И тренер единственный тот человек, который может оказать помощь, пообщаться, поговорить. И это происходит не только здесь на играх, а на обычных тренировках. Поэтому присоединяйтесь к нашему движению Всеукраинской федерации флорбола Украины. Добро пожаловать! Да благословит вас Господь! Флорбол – это не просто игра такая, бегать с клюшками, бить по мячу. Но это также интеллектуальная, очень красивая, динамичная, техничная игра.
почали займатися флорболом ще з 2010 року і започаткувався саме з цієї дати рух на Тернополі. І ну, вже за цей період в нас сформувалася якби така ціла модель клубної європейської структури. У нас є доросла команда, яка брала участь у багатьох розіграшах вищої ліги. Був етап жіночої команди і основу нашого якби всього клубного життя складають наші дитячі команди. Наше завдання – це формувати в наших дітей правильний світогляд, формувати правильні цінності християнського характеру для того, щоб діти вони залишалися дружніми між собою і не тільки поза межами тренування, але і в житті, щоб допомагали один одному, щоб наслідували всі добрі діла, які пропагуються в християнстві. Прежде всего нужны люди горячие, которые бы горели этим. И люди верующие, они, конечно, начинают с молитвы. Это Божье благословение. То, что мы так ждем, это победу. Но все в руках, люди благодарим. Отец и Святой Дух. Аминь. Мы одна команда Бога. Мои товарищи, они начали заниматься флорболом. И я первый раз приехал к ним на соревнования посмотреть, ну просто посмеяться с друзьями, потому что для нас это 2008 год было, это что-то новое, это что-то смешное, как бы, и мы, ну, думали, как бы, посмеяться, поприколоться. И после матча ко мне подошел Александр Викторович Семенюк, говорит: «Денис, привет, приходи на тренировки». И я сказал: «Хорошо». Пришел на тренировку, и вот с тех пор прошло уже там 7 лет или 8, я не помню, и мы как бы сами играли, тренировались, развивались, и благодаря нашим и общим усилиям у нас есть такая картина и в Мелитополе, и по другим городам Украины. Це були всі матеріали на сьогодні. Дивіться програму «Місто в мережі» наступного тижня. Зустрінемось!